Сергій Володимирович Нестерук. Я навіть не знаю, скільки тобі років, але я знаю, що 30 і може чуть-чуть там. Хочу тобі сказати, happy birthday, brother. Ти класний чоловік. Саме головне, що мені подобається, що ти завжди радісний, завжди радісний, вірніше. Читаєш Біблію постійно, кожен день. Любиш Бога, любиш людей. Просто маєш призив, поклик від Бога служити сиротам, і ти це робиш. Маєш бачення, бачення не тільки для себе, для свого, для України, для рівного, ти маєш бачення для України взагалі, як в цілому для країни. Тобто ти не є якийсь там узко бачиш, ти бачиш дуже-дуже широко. Це дуже класно. Хай тебе Бог благословить, воздасть тобі 100 крат. Happy birthday, brother. Знаю, що Бог тебе любить, і ти особлива людина для нас, для нашої сім'ї. Ми завжди любимо тебе, пам'ятаємо тебе, молимося за тебе. Будь благословен. Твоя сестричка має тобі щось сказати. Скажи, сестричко. Хочу сказати, з днем народження, Сергій. Дякую Богу за те, що ти в нас є такий брат. І за те, що ти в команді, і ти в темі. За те, що ти маєш велике серце, велике бачення, велике покликання. За те, що ти не зупиняєшся. Дякуємо Бога за це. Вітаємо тебе, вітаємо твоїх батьків за те, що вони тебе народили. Дякуємо Бога, що дав тобі життя. І пам'ятай, що все найкраще ще попереду. Амінь. Будь благословен. Обнімаємо. Сергій, вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо, щоб ти мав руки, які допомагають, серце, яке любить, та дім, який відкритий. З днем народження! Народження! Ти що знімаєш? Да. Ой, Сережа, а що ж тебе таке обожать сьогодні? Що ж тебе таке обожать? Вспомнив. Happy birthday, brother. Бажаю тобі саме найкращого, хай тобі цей день буде саме краще, хай твої мрії в цьому році збудуться. Ну, ти сам знаєш, я тобі їх не буду нагадувати. Ну і все, цілую, брат. Братику наш дорогий, ми тебе любимо, сім'я Бешти. Вітаємо тебе щиро з твоїм днем народження. Не будемо казати вже яким підряд. Бажаємо тобі того, щоб єдине ти постійно зростав у Господі і досягнув своєї цілі Царства Небесного. Дякуємо за те, що ти є в нашому житті, що ти створив служіння, яке зараз ми маємо можливість тут нести. Наша Манюнечка приєднується до вітань. Передає тобі також вітання з днем народження. Ми тебе любимо, цілуємо, обіймаємо любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Будь благословений. Да, happy birthday. Сергій Володимирович, вітаю тебе всієї команди з днем народження. Ти благословений брат. І хочу тобі побажати сили, здоров'я, мудрості, бачення в служінні, щоб ти завжди був в епіцентрі Божої волі, хорошої тобі жінки і Боже благословіння у всьому. Сім'я Мальованих та Вінницька команда, Сергій, вітаю тебе. Та-та-та-та-та! Happy birthday! Ми хочемо сказати одне коротеньке важливе привітання. На російській мові воно звучить так. Важно, щоб важне ставалось важним. Сергій, мудрості тобі від Бога, щоб ти все встигав і робив все правильно. Ми тут тобі замовили салют, жалко, що тобі його реально не видно. Він прогримів за вікном, але ми тобі просто передаємо, що він був класний. Будь благословен. Привіт, брат. Хочу привітати тебе з днем народження і залишити тобі на пам'ять один гарний вірш, який мені дуже подобається. Коли буду руки опускатись, коли буде важко десь в житті, хочеться, щоб цей вірш міг бути підбадьоренням для тебе. Отож, апостол Павло пише в листі першому до Коринтян, 15 розділ, 58 вірш, і каже: «Отож, брати, любі мої, будьте міцні, непохитні, збагачуйтесь завжди в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця не марнотна у Господі». І ці слова я хочу побажати для тебе, щоб вони були сильними в твоєму житті. Колись буде важко, що ти міг згадувати їх. Будь міцний, непохитний, збагачуйся завжди в Господньому ділі, що й ти робиш, знаючи, що твоя праця не марнотна у Господі. Господь
готуй велику нагороду і пам'ятай, що все, що ти робиш для Бога, воно є не даремним. Даремно воно не приходить. Хай не випускаються руки, хай Бог дає наснаги, сили, далі трудиться. Тебе оточує гарна команда. Я думаю, що це гарне благословіння для тебе. І я думаю, що для них також ти велике благословіння. Будь вдячний йому за це. Хай Божа благодать буде з тобою. Будь щасливий, будь радий. Нехай серце твоє наповнює миром. І щоб в тебе все в житті було гаразд, все було гарно і для слави Божої. Hey, Sergey, we heard it was your birthday, and we wanted to all come together and tell you how important you are to the Bonds family, how much we love you, and how much we respect you, and want to thank you for everything you've done for us this year, and just every year, and being my partner in ministry for 8 years. I really admire you and respect you, and I'm grateful for your friendship, and we wanted to say, happy birthday! Серега, поздравляю тебя с днем рождения, искренне, сердечно. Пожелаю тебе то, что желаю себе каждый день, чтобы ты допускал как можно меньше ошибок. Те, может быть, о которых знают только Бог и ты. На память притчи 22.1. Это доброе имя лучше большого богатства. И хочу, чтобы ты продолжал вкладывать в свое доброе имя, так как ты этим и занимаешься. Благословений. Пользуясь случаем, заезжайте в Мариуполь, в интернат. Твой брат Сергей. Поздравляем тебя с наступающим днем рождения. Пусть Бог благословит тебя, укрепит силы, хранит тебя в своей крепкой руке. Пусть Бог даст тебе по сердцу твоему, все намерения твои да исполнит. И мы все дружно скажем: с днем рождения! С днем рождения! С днем рождения! Мы тебя любим. Сергей, вітаю тебе с днем народження. І дякуємо тату. Тобі за те, що ти в нас є. Супер! Благословінь тебе, рясних від Бога. Сережа, вітаємо тебе і бажаємо тобі, щоб ти був активним, незважаючи на скільки тобі років буде і ще попереду, і щоб Бог продовжив твоє життя. І дякуємо тобі за хороший приклад, за хороші проповіді, за хороші настанови. Дякуємо за те, що ти завжди доступний. За те, що ти дуже простий, і хай Бог тебе дуже рясно благословить. Привіт, Серег. З днем народження тебе, благословень, здоров'я, успіхів у всьому, кохання, happy birthday. Сергій Володимирович, числа, 6 розділ, 24, 25, 26 вірш, це для тебе. З днем народження. Володимирович, вітаю тебе з днем народження. Ти класний лідер. Бажаю, щоб ти був такий надалі. Залишався, був прикладом для інших і був вірний для Бога. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Дорогий мій друг Сережа, братик, від щирого серця тебе вітаю з днем народження. Бажаю тобі Божих благословінь. Бажаю, щоб ти ще багато років прожив для слави Господньої. Для тієї справи, яку ти робиш во славу Господню, для дітей-сиріт, хай тебе Бог благословить, дає тобі сили, здоров'я, хай дасть тобі Бог хорошу дружину, тому від щирого серця вітаю тебе і вітає також сім'я Погонських. Хай Бог тебе рясно благословить. Сергій, вітаю тебе з днем народженням. Дякую тобі за те, що ти вже стільки років поряд, що ти дуже класний друг і ти завжди можеш допомогти порадою. Я бажаю тобі всього найкращого. Не думаю, що тобі треба бажати жінку. Думаю, прийде час і, слава Богу, ти одружишся. Бажаю, щоб в тебе все було якнайкраще і побільше тобі щирих людей. Сергію, ми хочемо побажати тобі, щоб вже в цьому році ти нас здивував такою новиною і прислав нам запрошення не на семінар, не на конференцію, не на якісь курси підвищення кваліфікації, а щоб це було запрошення, Сергій. Сергійко, друже,
Вітаю тебе з днем народження. Я та моя сім'я приєднується до цього побажання. Бажаємо тобі багато радісних, щасливих років. Ти класний наш друг, ти класний пацан, взагалі ти класний. І моє бажання, якщо ти бачиш, символічно чи ні, я знаходжуся біля ювелірного магазину. Я хотів би, щоб в цьому році ти вже змінив свій статус, став сімейним чоловіком. Ми тебе любимо, залишайся завжди таким молодим, веселим, класним парнем. Щасливо! Як ти бачиш, вітання з днем народження. Хай Бог благословить тебе, ти хороший лідер. І бачиш, як за мною багато будиночків гарних. Стільки осель приготував Бог для вірних йому. Будь вірний йому до смерті, і ти знаєш, ти отримаєш цю вічну нагороду. Хай Бог буде з тобою, його милість. Амінь. 4. З днем народження! Дорогого нашого братика, швагра, дядю, вітаємо з днем народження! Сергію, брате дорогий, щиро вітаю тебе і з днем народження. Долучаюсь до віночка цих прекрасних привітань, які вже тобі, напевно, дуже багато навіншували. Радий, що Бог використовує тебе в твоєму служінні для того, щоб досягати найменших знедолених, можливо, обділених щасливою долею діток. Дякую Богу за служителя такого, як ти. В Бога на особливому рахунку дітки, з якими ти працюєш, і сподіваюсь, в Бога на особливому рахунку ти. Тож, нехай Бог наділить тебе щастям, здоров'ям, розумом, мудрістю, ще більшим і кращим. Ну і, звісно, куди ж без неї, без другої половинки. Чого і зичу тобі в цьому році уже надбати і зафіксувати, і отримати з неба. Будь благословений. Сергій Володимирович Нестерук. Вітаю тебе, не знаю з яким річчям, але бажаю тобі наступного. Мені поїхати. Вірші з Біблії. Внікай в себя і в учення. Занімайся сім постоянно. Ібо так поступає, і себя спасеш, і слушаючих тебе. Це була тема нашої пасторської конференції. Значить, що я хотів сказати? Сьогодні багато людей внікають в учення. Ютуби, знаєш, різні інстаграми, соціальні мережі, вайбери і все. Внікають в учення, семінарії, знаєш, це все. А от внікай в себе, що це означає? Це не означає якась, знаєш, філософія вивчення самого себе. Абсолютно ні. Це означає, Сергію, внікай в себе, дивись на свою практичну сторону свого життя. Тобто, хватить теорії, хай буде практика. Я знаю, що ти багато трудився для Господа. Дай Боже, щоб твоя теоретична частина твого іванського життя не розходилась із практичною. Всього найкращого, хай Бог благословить багатьох тобі років життя. Ну і явно кожного року тобі це бажаю, щоб ти одружився або глянув направо-наліво і поняв, що вона була з тобою ці роки всі разом. Амінь. Все, з Богом. Я десь день народження. Бажаю тобі тисячі сили. Все.